Руководство ArcelorMittal Кривой Рог полностью игнорирует требования металлургов. Об этом заявил нардеп Сергей Каплин во время рассмотрения иска администрации предприятия от Национальной службы посредничества и примирения. Сегодня Киевский окружной админсуд начал рассмотрение дела по сути. Руководители завода требуют признать незаконную регистрацию трудового спора между ними и профсоюзом. Рабочие же требуют увеличения зарплаты и улучшения условий труда. Такого немає в жодній країні світу, тому що власник йде до суду, коли відбувається страйк, йому наносяться багатомільйонні збитки. А тут парадоксальна ситуація. Власник пішов до суду, щоб заблокувати сам факт переговорів, які його інтересів жодним чином не порушували. Поведінка керівництва і юристів Арселору по відношенню до своїх працівників схожа на відношення рабовласника до раба. Затягування справи, небажання сісти за круглий стіл переговорів. Їм зручні зараз страйки, безпорядки, зупинення підприємства, ненадходження до державного бюджету, аби потім профспілки звинуватити у дестабілізації ситуації. Але ми їм такої можливості не дамо.